Перше засідання громадської ради пройшло у Житомирі в стінах обласної державної адміністрації. Відкрив захід новообраний голова Віталій Бунечко. Я вам бажаю, наскільки я знаю, наскільки мені там доповідали, у вас сьогодні дуже відповідальний порядок денний. Я також маю дуже велику надію на те, що у вас все пройде конструктивно. Співпрацювати буду з усіма. Це я вам точно кажу. Причому не тільки хто входить в цих 35 організацій, які от мені Лагута повідомив, а з усіма громадськими. Це я зараз кажу на загал. Тут присутні журналісти, які це доведуть. Він наголосив, що усі звернення, які були подані до 13 серпня, варто продублювати на його ім'я, і вони обов'язково будуть розглянуті. Будь ласка, ми підвели лінію, і від 13 числа нові звернення. Якщо вже адміністрація, яка очолювана мною, буде зволікати, порушувати терміни, будуть наказані нещадно. Я вам обіцяю, я людина військова. Головним завданням засідання – це вибори голови, заступника та секретаря громадської ради. Та розпочати засідання мирним шляхом члени ради так і не змогли. Збіть постанову Кабінету міністрів, будь ласка, почитайте. Що там написано? Як ви зараз голосуєте за кількість на 3 чоловіка, треба, щоб хтось там підписав протокол, який ми голосували. Вилітуєте голова, секретар. Так все правильно. Сьогодні нема ще голови, нема секретаря, ви вже голосуєте. Потому что, я вам отвечу, потому что если мы сейчас начнем выбирать голову секретаря, то кто-то станет и скажет, Голову секретар робить на таких зборах. так вам же об этом не говорят. Після тривалої дискусії та прийняття порядку денного члени громадської ради все ж перейшли до голосування. Приступаємо до голосування. По суті, так. Ставлю на голосування наступне питання. Хто готовий підтримати кандидатуру єдиного кандидата, який зараз залишився, на голову громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації Волонець Наталію Іванівну? Прошу підняти «за». Хто бажає проголосувати «за»? Просьба поднять повыше, чтобы Не, не опускать, не опускать, Хто голосує «за»? не опускать, пока мы не напишем фамилию. Згідно результатів голосування, у нас є новообраний голова. Прошу привітати новообраного голову. Вікторія Дубовик, Олег Ціпоренко, в центрі подій СТВ.